проверите, что она какая болтушка, то не болтушка. Это такий Якунин, Глеб Якунин, священник. Він з Солженіциним, Солженіцин був той, ну, професор, я вже от бачу, я так не можу, зараз затинаю, що мені. Ну, в общем, посадили того Солженіцина, що він якусь там реакцію не хотів в туре, не дав, не хотів давати. То посадили його на 10 років. І той же самий Солженіцин, він був простим священником в Москві. Його теж в 10 років дали їм. Ми знали, що жінку ту його, в общем, не дали її ходу, а в нього був хлопець малий. Він зараз священником той Солженіцин, його син. А йому щось то було пару неділь, і та мати дуже трудно їй було. То ми з Гудаути возили там з Гудаути чи того щось поїсти. Тож не було такого і хліба, і так ще не було. І от вже як той самий Якунін, освободивши, він вже їде до тих благодетелів, як до нас, на Кавказ, а світа не бачив він одиночки з того, то не хоче побачити на Іверську гору, щоб піти до Божої Матері 12 лютого, щоб піти на поклонення. Людей, то йде багато, а за ним там слідили. Він тут ще, певно, вбрав білети, то вже разом з ним взяли білети, ті шпики. І до тієї жінки, являючи ті шпики, ну, дому упав приводи людей, бо вони мають лічну квартиру, то треба здавати, бо то курортна зона. Ну, трьох чоловіків вона приймає, вона не знає, що там то, що звільниться, а то хто. І от, а вона врач сама, пішла на роботу, а свій телефон поставила на зумер. В тій кімнаті, щоб вона чула, хто вони. Як вона прийде, то воно щось там буде записано. І вона от недовго там пройшла, треба їй повернутися, бо вона забула, що вона не закрутила, хати не закрила. Приходить, а вони балакають самі, що каже, завтра піде на Афонгору, щоб його спустити з того. Що вона має робити? Вона мене знає. Дзвонить мені в якусь будку дзвонить мені. Завтра, щоб я була, бо то Якунін у нас, її шпики, а я не можу, щоб піти з ними, то буде підозра. Щоб ти якось поспособствувала, щоб його не вкинули згори. А ми там знали ті гори і знали, де та відкрита була пещера. Ну, де той хлопець провалився в пещера. Ну ти каже до мене, а я плачу, кажу, лучше б ти до когось другого дзвонила. Ну ти, коли вже та електричка прийде, я буду, а хто ж його знає? А вони, бачите, так перебрані були в тих балонках, всі три однакові. Котро Якунін, я його ж не бачила. Я бачила жінку, бачила того, а нині я ж його не знаю. І до того дійшло. Що йдуть якихось трьох, так і видно, і якісь однакові. І що будеш кричати, і не знаєш, до кого сказати. Та ти, ну, спитаєш, чи то Якунін тебе зараз за шию возьмуть, посадять, наш він тобі, хто він тобі. Mm-hmm. Ось таке було. Ти й те, я йду, бачу, що якісь такі йдуть. Ну і що зробиш? І вже бачу, що той прорив, де можна впустити ту людину. А йду звітам зверху. Циганські діти, бо вони вже кружки погобирали, то вже йдуть звідси, дядя 5 копійок, тітя 5 копійок, ну звідси йдуть. А я маю гроші крупні, 50 рублів маю. Кажу, хто з вас старший тут? А каже, то його, отдам 50 рублів, тим дядькам дасте ти коца. А там пісука, земля пісковата, то засипте їх, бейте їх. 50 рублів проводар взяв, кинув. Як я попала на того Якуніна, що лучше б я була не попадала, може, бо він зараз пішов в тую, не православну. Я кажу, ти Якунін, я. А він треба в очі йти тут в очі піском, бо ж ті хлопці засипали. Я його в тую скважину
сказал, ты здесь в безопасности. Ну, то уже як не є, а мені треба десь машину знайти. Треба його вивезти звідти. І дійшло до того, що він вже в нас вдома. Цієї православної жінки там був отець Філіп, а в нього був хрест з Хреста Господнього. Вмонтована така як грецька частиця. Він був в тюрмі, колись йому якийсь вмирав, передав ту частицю. То ми ходили туди молитися. А там благоухання ще тоді було, з цієї частиці. Ну і той же ж самий Якунін, як то знав, що то православний, то. І ми завели, я завела, це там не я завела, там та Галина завела його туди, і він бере, що каже. А так я прозівав, не поклонився Божій Матері Іверській. А ми кажемо, то ми вночі підемо. Тебе ніхто тут не буде знав, ніхто, ми через ліс підемо. Прийшли ми туди, а там ще з ним був один іконопис. І от тут він каже, то я візьму і краски, бо як я був, то це був іконописник, а того ж не було, як у нього. Каже, то я там бачив, де трошки можна підмалювати. Взяв ті краски, і нас четверо йде. Прийшли ми до ікони Божої Матері. Щоб достати йому помалювати, то треба щось підставити. Ну, ми читаємо акафіст. А таке бревно лежить. Прийшли, подивилися, четверо не двигнемо того бревна. Ну, не двигнемо. Ти молимся, Господи, Царице Небесна, поможи нам, поможи. Кийсь приходив в джинсах, до тих пор в джинсах, а тут голий, до тих пор голий. Вам нужна моя помощ? За це дерево кинув. Пішов, поставив, де, бо то так треба поставити. Поставив, де треба йому. Де треба було тому. А ви в чотирьох не могли підняти. А ми не підняли четверо. І він підняв, і хто то був, і ми йдемо назад. Але як він піднімав, то ми думаємо, то ті шпики вже за нами. То вже того Якуніна хотять взяти. Він так молився, той самий Якунін, але от бачите, як враг робив. Молився, і того сина напусував на своє, на православ'я, а пішов до Філарета. Філарет дав йому документи, що його Алексей посадив за ікону, що він злодій. Можете представити собі? Ото я розказую, вона така балтутка. То те, що я чула, що я знаю, то каже, що показав Філарет. То все дуже добре, то ви нам прожити щось таке про Бога розкажіть, що ми щось вміли молитися, чекаєтесь правильно. Бо бачите, а то, я не знаю. Ну, а от, я не знаю. То, от, от то, що нам знаю, було би польза що знаю, для що нас. Бачу, які чудеса ми творив. Да, може він одному один вздох сказав, і ото це чудо появилося. А що я знаю, хто я? То Господь знає. Господь знає, як я кажу, що брат підсунув пальці, то ж йому ніхто, щоб не йти, то його підсунув, вирізав пальці. Я прийшла сюди, плачу, розказую на скидку. То в якому році було? То коли було? Торік. Щоб на АТО не йшов? На АТО забирали ось що? Так. Воювати забирали, обрізав пальці, щоб не йшов воювати. Синові зробив такий документ, що в нього зуби не сходяться. Ну, в общем. Але то Господь дає в ту минуту. Прийшло дві повестки його синові йому. Прийшло. Він каже, я що, напохрестився в православ'я, я пішов. Я піду воювати, я жінка кричить, всі по подвір'ю бігають, ну бо ж завтра заберуть, будуть стріляти. Ні, я на православних не буду стріляти. Отут якби чули, то б мене посадили в каталаж. Але що, я на православних не буду, я православний, я православний. Пішов до січкарні, з другого рубанув пальці. І, ну то тепер наростили йому трошки ті пальці, бо ж він не так, що так наполовину руки, як тільки то думав, щоб що-небудь сюди не піти. Зараз його на машину завезли в лікарню. Я прийшла сюди на скир, молюся, як я там молюся, але кажу, а каже там якийсь батюшка, а могло б закаження піти. Я кажу, він тоді не думав, а думав то, що йому підсказав Господь, чи Божа Мати. А тоді вже та жінка вже кричимо, крові на все подвір'я, кричимо, та жінка, що ж ти там? А він каже, якби я пішов когось забив і мене забили.
Я когось забив. Да, було б більше гріха було за, ага, за вбивство. Міліція. Міліція прийшла, роблять цю експертизу, як він міг цією рукою і цією рукою. Ну, в общем, да. Бо то така січкань. Але то бачите, ми самі нічого не можемо. Скажуть паспорт брати, як ми не будемо Богу вірні, не будемо Бога почитали, то туди послемо. І за паспортом, і за ружком, за тим ружом, щоб взяти. А так от на минуті, каже, бігає по подвір'ю, ну ні, ні, я піду стріляти, кого? Бачите, то Господь все так посилає. Так, а що вам боятись паспорта? Беріть паспорт, зробіть собі пенсію, а гроші віддавайте на служіння. Матушка казала, що Кукша казав, що ось вся.